для того, щоб принести той досвід міста Тернопіль, тому що при розподілі тої програми, яку зараз розподіл тих районів, я вам чесно скажу, людям буде дуже важко. Та реформа, вони буде дуже важко до неї входити і звикати. Наш досвід Тернополя, досвід команди тернопільських муніципальних служб, напевно, дуже допоможе районам. І я хотів би звернути увагу тих людей, які голосують за депутатів обласної ради, щоб вони надавали все-таки увагу більш професіоналам, тому що це місцеві вибори. Тут ми вже не граємося в велику політику. Тут потрібно просто якісь реальні дії. І ще, що я хотів би обов'язково наголосити, дуже багато людей питають, а чому ви одразу починаєте говорити про підтримку, тобто не витримуєте якоїсь інтриги. А навіщо інтригу? Ми вже всією Україною зробили таку інтригу, що 73% всі бажання нового мало не загубили державу. Я вас дуже прошу, звертайте увагу не на слова сьогодні. Дуже прошу. Тому що ми вже мали гіркий досвід і маємо. Сьогодні ніхто не каже, що він проголосував за ті 73%. Ну, не треба.